У Центральному районному суді Миколаєва обрали запобіжний захід Герасиму Багірянцю, який 30 січня розстріляв з мисливської рушниці подружжя. У 41-й школі міста Миколаєва карантин подовжено на наступний тиждень. Ще в 13 закладах навчальний процес буде призупинений з понеділка 4 лютого. Добрий вечір. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Володимир Степанов. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатися до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Пропозицію щодо скасування рішення про відставку Зураба Аласанії розглянуть на позачерговому засіданні наглядової ради. Відбудеться воно наступного тижня. Коли саме, поки що невідомо, розповіла нашим київським колегам заступниця голови наглядової ради Світлана Остапа. Розірвати достроково контракт з головою правління Національної суспільної телерадіокомпанії наглядова рада вирішила вчора. За це проголосували 9 із 12 присутніх на засіданні. Нині скасувати результати голосування вимагає член наглядової ради Євген Глібовицький. Скасувати результати голосування щодо відсторонення Аласанії наглядовій раді запропонував один із її членів – Євген Глібовицький. Пояснює, чому. В даному випадку ми маємо рішення, яке має дуже багато питань. І по способу, яким чином воно приймалося, і по способу, яким чином воно потрапило в порядок денний, я запропонував скасувати результати голосування і переголосувати наступного тижня в інших умовах, за умов відкритості, за умов прозорості. Заступниця голови наглядової ради Світлана Остапа каже, позицію Глібовицької розглянуть на позачерговому засіданні. Буде засідання наступного тижня, позачергове, на якому точно будуть винесені питання, озвучене вчора, про оголошення конкурсу, а крім того буде озвучене питання, яке запропонував і Глібовицький, і Олександр Павліченко, про відміну цього рішення вчорашнього про відставку. Яке буде ухвалене рішення, я не можу сказати. Що пропонував член ради Олександр Павліченко, наші кореспонденти з'ясовують. Олександр Паничик, який брав участь у голосуванні, підстав для скасування рішення не бачить. Я брав його участь, якби я вважав його нелегітимним або таким, що відбувається з порушенням процедури, я б, напевно, сказав там одразу. Було 13 людей, 12 членів наглядової ради і Зураб. І ніхто з 13 не сказав, чекайте, що ви робите, тут порушення процедури. Зураб Аласанія обіцяє позиватися до суду. Пояснює, чому. Ми підемо в суд, а далі подивимося. Я вже зараз можу сказати, не аби що подати в суд, а ми точно зараз знаємо, що порушена процедура. Вони надали мені за контрактом 5 днів на будь-яку претензію, я маю відповісти. А вона не заслухала річний звіт, вони не поставили питання і сказали, відповідай на це. От у нас є звинувачення, ти маєш відповісти. Не дали. Це вже по факту порушення. У четвер наглядова рада Суспільного більшістю голосів проголосувала за дострокове розірвання контракту з головою правління Суспільного мовлення Зурабом Аласанією. У порядку денному питання не було, порушив його В'ячеслав Козак. Він у наглядовій раді за квотою депутатської фракції Радикальної партії Олега Ляшка. Сам Козак на телефонні дзвінки не відповідає. Голова наглядової ради Тетяна Лєбідєва сказала, що остаточна мотивація припинення контракту з Аласанією буде оприлюднена протягом 5 днів. Причини звільнення Зураба Аласанії хочуть знати в Європейському Союзі, сказала нашим київським колегам керівник відділу преси та інформації представництва ЄС Наташа Єфімов. Ми з нетерпінням чекаємо більш детальної інформації щодо причин, які зумовили рішення наглядової ради звільнити чинного директора суспільного мовлення Зураба Аласанію. ЄС підтримує незалежне суспільне мовлення в Україні, яке наразі не отримує стабільного фінансування з державного бюджету. Здатність отримувати незалежну інформацію, особливо напередодні виборів, є ключовим елементом у будь-якому демократичному суспільстві. У Центральному районному суді Миколаєва обрали запобіжний захід Герасиму Багірянцеву, який 30 січня розстріляв з мисливської рушниці подружжя. З самого початку засідання Герасим Багірянц свідчити проти себе відмовився. Від коментарів теж. Стаття, яку прокуратура інкримінує підозрюваному, передбачає покарання від 10 до 15 років або довічне ув'язнення. Враховуючи, що особа вчинила особливо тяжкий злочин, з особливим цинізмом, зухвалістю, серед білого дня на очах у людей, ми вийшли з клопотанням, прокуратура підтримала клопотання слідчого про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою строком на 60 днів без можливості внесення застави. Застосуватиме строк до 31.03.2019 року до підозрюваного Багірянця Герасима Шурдовича 9.12.66 року народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. На ухвалу протягом 5 днів з моменту її оголошення до Миколаївського апеляційного суду може бути подано апеляцію, подача якої не зупиняє дію ухвали слідчий суддя.
Нагадаємо, 30 січня у Інгульському районі Миколаєва біля Ленінського районного суду місцевий житель смертельно поранив з вогнепальної зброї подружжя. Жінка загинула на місці події, чоловік у кареті швидкої допомоги. 52-річний нападник був затриманий оперативником Інгульського відділу поліції. Правоохоронці встановили, що підозрюваний та його жертви були опонентами у справі, яка розглядалась у суді щодо боргових зобов'язань. Суд виніс рішення на користь подружжя з Одеси. Коли учасники вийшли із будівлі суду, Герасим Багірянц дістав з машини рушницю та кілька разів вистрелив. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У 41 школі міста Миколаєва карантин подовжено на наступний тиждень. Ще в 13 закладах навчальний процес буде призупинений з понеділка, 4 лютого. За наказом Міністерства охорони здоров'я, навчання може бути призупинено як в окремому класі, так і в усій школі, якщо на грип або ГРВІ захворіли 20% школярів. Сьогодні до цих шкіл приєдналось ще 13, де поріг захворюваності превисив 20%. І 40 шкіл порушили клопотання про подовження терміну припинення освітнього процесу, оскільки діти ще хворіють. Тому з 4 лютого освітній процес буде призупинено в 53 школах міста Миколаєва і 16 шкіл продовжують. Кінцевий срок ми не визначали в сьогоднішньому розпорядженні, оскільки школи пішли на карантин в різні терміни, тому хтось може вже вівторок зможе вийти на заняття, хтось в середу, тому, а хтось буде весь тиждень, ті, які з понеділка підуть, мабуть, буде до кінця тижня. Тому кожна школа буде вирішувати питання щодо відновлення освітнього процесу самостійно своїм наказом. Жителі Миколаївщини з початку 2019 року сплачують за електроенергію товариству з обмеженою відповідальністю «Миколаївська електропостачальна компанія». Люди отримали перші платіжки. Чи змінилася вартість спожитих послуг, дізнавалися наші кореспонденти. Розрахунки за спожиту електроенергію не змінилися, говорить директор товариства з обмеженою відповідальністю «Миколаївська електропостачальна компанія» Валентин Лінченко. Ми вже не раз наголошували, що платіжки, які ми надали, мають сугубо інформативний характер. Значить, видані вони тільки для того, щоб споживачі знали, що змінилися реквізити, на які потрібно сплачувати електричну енергію, та змінилися особові рахунки. Ті суми платіжок, суми, які зазначені в платіжках, вони, по-перше, написано рекомендований платіж, вони прирівняні до нарахувань, які були зроблені у грудні 2018 року. Це в платіжках зазначено. Сума, яка зазначена в платіжці, не є обов'язковою до сплати. І ніяких жодних санкцій у разі несплати цієї суми за собою воно не тягне. Про перші враження від отриманих платіжок ми запитали у жителів Миколаєва. Нічого не змінилося. Просто трішки дуже незрозуміло, звісно, дуже незрозуміло. І накрутили. Тобто я двічі їздила, щоб мені пояснили, щоб я сплатила. Ціна залишається кожного кіловату та ж сама. Там тільки буде у дві колонки розбито, у два рядки. Тому для абонента, на мій погляд, жодного значення немає. Якщо у споживачів виникають якісь питання, існує зворотній зв'язок, каже генеральний директор «Миколаївобленерго» Олег Сивак. Ми збільшуємо кількість операторів до наших технічних можливостей, і люди постійно працюють, відповідають на питання і приймають в основному покази лічильників. Тому кол-центр буде працювати так, як він і працював і раніше, але з тими самими обмеженнями, що з 1 по 5 число можливо статися ситуація, коли кол-центр буде перевантажений дзвінками, тому ми просимо відноситись до цього з розумінням. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві триває демонтаж незаконно встановлених торговельних точок. Сьогодні почали розбирати споруду на проспекті Центральному, неподалік зупинки 6 Слобідська. На цю споруду скарги надсилали пересічні городяни. Заважає пересуванню, йшлося в повідомленнях, розповідає директор департаменту внутрішнього фінансового контролю, нагляду та протидії корупції Андрій Єрмолаєв.
На місце виїжджала комісія з демонтажу. Якби все подивились, що ніяких документів на установку цих споруд не видавалося. Виписали нам акт на демонтаж. Ми приїхали сьогодні, займаємось демонтажем. Ось об'єкт дуже великий. Будемо, мабуть, два дні працювати сьогодні і завтра. Приберемо його. У незаконних споруд немає власників. На місці були орендатори. Спілкуватися з журналістами відмовились. Пару слов. Ні, звините. Демонтаж відбувся під наглядом поліції. На даний момент відбувається демонтаж малої конструкції саме комунальними службами, так як вона зараз знаходиться тут незаконно, в цьому місці. Ми тут для того, щоб підтримати громадський порядок та безпеку, щоб не допустити конфліктів. За той час, скільки ми тут знаходимося, правопорушень не було, громадський порядок був підтриманий. Та нічого протизаконного не відбулося. Після завершення демонтажу власник споруди зможе забрати своє майно з штрафного майданчику, де зберігаються демонтовані конструкції. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Блаженніший митрополит Київський і всієї України Епіфаній зустрівся у Києві з пораненими українськими військовослужбовцями, які перебувають на лікуванні у Національному військово-медичному клінічному центрі «Головний військовий клінічний госпіталь». Далі про це у сюжеті наших колег з військового телебачення. Світло, пишіть. Брав сили далі. Так жертовно служити. Я вірю, що завдяки вашій жертовній такому служінню ми переможемо загалом. З перших днів цієї страшної неголошеної війни на теренах Східної України Православна Церква завжди опікувалась нашими військовими. І матеріально, і духовно ми впроваджуємо зараз капеланство, тому у мене як предстоятеля є обов'язок допомагати, відвідувати, надихати наших славних героїв, хлопців, які постраждали від цієї страшної війни і зараз потребують нашої допомоги і уваги. Не тільки фізично, але й духовно. Ми повинні їх підбадьорювати, надихати, щоб вони поверталися до нормального способу життя. І тому у нас є завдання як церкви безпосередньо опікуватися ними. Вітаю вас. Тут вам такі подарунки, молитовничок. То минулі свята новорічні, то ми трошки, може, запізнення. Лікарі, волонтери все забезпечують. Ну а так прийшли, це теж і для нас приємно. І саме головне, що не забувають. Знають, що війна йде і за свою батьківщину, за свої сім'ї, за свою землю. Є у хлопців є і ваші поранення, і все рівно всі настроєні вилікуватись, повернутися. Ми бажаємо нашим хлопцям, щоб вони в доброму здоров'ї, духовно сильними і далі продовжували нести цей такий героїчний подвиг, захищаючи свою батьківщину, захищаючи свою сім'ю, захищаючи своїх дітей, родичів. 3 місяці на лікуванні, тобто декілька тижнів. Ну так, бо то ж тривали. Термін отримання. Тривали. Коранні. Проходьте. Все вийшов на прогулянку. Ну добре, тобі продавайте вітання. На духовному фронті воюємо. Ми боремося за Україну, за єдину Україну. Дякую вам. З Богом. Дякую. На цьому у мене все. На все добре.